Ви впевнені, що знаєте смак справжньої кориці? Те, що стоїть на вашій кухні, з ймовірністю 90% не вона. Ми звикли додавати її до випічки та кави, вважаючи просто ароматною приправою. Але століттями це була валюта, ліки та отрута, за яку вбивали, та антисептик, яким бальзамували царів. Що ж ми їмо насправді – шляхетну пряність чи дешевий сурогат? І чому ця різниця може коштувати вам здоров'я печінки? Тож, давайте розберемося і поглянемо з точки зору науки. Кориця – це не плід і не листя. Це внутрішній шар кори вічно-зеленого дерева родини лаврових. В природі це могутнє дерево, що сягає 15 метрів заввишки. Проте на плантаціях його тримають у формі низького куща. Дерево підрізають під корінь, змушуючи пускати тонкі ніжні пагони. Саме в них міститься найцінніше. Те, як її збирають, це хірургічна операція природи. Існує два світи. Перший – Cinnamomum verum – справжня кориця зі Шрі-Ланки. Її зрізають шарами, тоншими за папір. При висиханні вони самі скручуються в тендітні трубочки. Другий світ – касія, родом з Китаю чи Індонезії. Це груба кора всього дерева, тверда як камінь, пекуча, дешева. Саме вона заполонила полиці супермаркетів. Але щоб зрозуміти душу цієї спеції, нам треба перенестися на тисячі кілометрів на схід. Перша зупинка – Шрі-Ланка, сльоза Індії, батьківщина тієї самої справжньої кориці – верум. Тут, у вологих тропічних лісах, вирощування кориці – це не агробізнес, це ремесло. Місцеві майстри працюють так само, як і 100 років тому, вручну, без важкої техніки, перетворюючи стовбури на найтонші сувої. Це світ тиші і традицій. А тут, на схилах вулкану Керінчі, Індонезія, острів Суматра, народжується найпопулярніша у світі касія. Там ця спеція – це масовий продукт. Ґрунт, насичений вулканічним попелом, дає деревам силу рости швидко і потужно. Це не витончені сади Шрі-Ланки, це джунглі. І місцеві ринки завалені горами грубої темної кори, яка пахне різко, пряно і небезпечно. Саме клімат і ґрунт цих двох різних світів і створюють ту фатальну різницю, яку не видно неозброєним оком, але яку чудово бачить наша печінка. За магію аромату відповідає коричний альдегід. Касія містить високу концентрацію кумарину, природного токсину. Він пригнічує ріст бактерій та грибків. Насправді, кумарин токсичний у надмірних дозах, але не гостра отрута. Тож це потенційно токсична сполука при регулярному перевищенні. Саме тому корицю використовували для бальзамування в Єгипті ще до того, як почали їсти. Але тут криється головна пастка. Давайте поглянемо на цифри, які приховує етикетка. Вміст кумарину в касії може сягати 1%, тоді як у справжній цейлонській кориці це лише 0,04%. Це різниця у 250 разів. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів встановило допустиму добову дозу лише 0,1 мг кумарину на кілограм ваги тіла. Для дитини вагою 15 кг один пекучий пряник з дешевою корицею вже може бути перевищенням норми. Кумарин діє підступно, він не викликає миттєвого болю, він метаболізується в печінці в токсичні сполуки, які руйнують гепатоцити. Тож справжня цейлонська кориця майже позбавлена цієї небезпеки. Це не міф, це біохімія. Колись кориця коштувала дорожче за золото. За контроль над нею велися війни. Голландці, щоб утримати монопольно високу ціну, спалювали цілі склади, якщо врожай був завеликим. Коричневе золото мало присмак попелу і крові.
Сьогодні 80% світової касії постачають Індонезія та В'єтнам, перетворивши легенду на дешевий ароматизатор. Чи лікує кориця діабет? Ні, це міф, вона не замінить ліки. Проте наука підтверджує, вона здатна підвищувати чутливість клітин до інсуліну. Це потужний метаболічний інструмент, а не панацея. Але як обрати безпечну корицю? Шукайте маркування Cinnamomum verum або Ceylon cinnamon. Візуально це багатошаровий крихкий сувій. Касія ж завжди виглядає як товста тверда кора. І наостанок, те, чого ви точно не знали. Факт номер 1. Кориця – це антисептик давнини. Єгиптяни використовували корицю для бальзамування не через запах, а тому, що її альдегіди буквально зупиняють ріст бактерій і грибків. Факт номер 2. Імператорське безумство. Коли у Нерона померла дружина, він наказав спалити на її похоронах річний запас кориці всього Риму – неймовірний жест багатства. Факт номер 3. Хімічний трюк. Смак кориці найкраще розкривається в жирах. Додайте її у вершки чи масло, і аромат стане у 5 інтенсивнішим. Кориця – це більше, ніж додаток до пирога. Це історія про виживання рослин, людську жадібність та тонку біохімію. Шукайте маркування Cinnamomum verum. Обирайте справжнє, бо смак має значення, але знання значно важливіше. Отже, у мене до вас питання. А що зараз стоїть у вашій кухонній шафі? Чи готові ви провести власну експертизу і написати в коментарях, що саме ви виявили – багатошаровий цейлонський сувій чи тверду кору касії? Наступного разу, коли ви відчуєте цей знайомий солодкий аромат, згадайте про тонкий шар камбію, прихований глибоко під грубою корою тропічного дерева. Пам'ятайте, ви вдихаєте складну хімічну зброю, створену деревом для війни з грибками, яку ми, люди, перетворили на символ домашнього затишку. Смакуйте свій десерт, насолоджуйтесь ароматом, але тепер ви знаєте, як читати справжню інструкцію від природи. До речі, я хочу особисто привітати наших нових спонсорів каналу. Ви обрали не просто споживати контент, а й підтримувати розвиток якісних наукових фільмів українською мовою. Це саме те, що надихає нас занурюватися в архіви та лабораторії, щоб кожне наступне відео було ще глибшим. Хто має бажання та можливість стати частиною нашої наукової спільноти, запрошую до клубу спонсорів. Якщо вам сподобався цей ботанічний детектив і ви хочете бачити більше наукових розслідувань про речі, які здаються буденними, підпишіться на канал. Тут ми розбираємо світ на молекули, щоб показати його таким, яким він є насправді. Це були таємниці продуктів. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному фільмі.